Знову нові цілі ставимо. Не знаєм, що правильно, що неправильно. Закохані вчора, сьогодні стомлені. Тому я маю рятувати нас від повені. Я не... Коротше, нам принесли вже їду. От така. Чудесно. Ми голодні. Ми голодні. Слюху. Подъем. Хочешь ты что-то сказать? Так классно тут спать. Классно? Угу. Краще наш дом. Все потому, что дивиться, как подушка. Мелосенька. Тато все равно чемодан не поменял. Как раз сюда на улице. Що турбує нас, проте не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо. Забудні ноти ніжності заходимо, щоб на душі було тепло.
Стенчо Олександр Андрійович. За подолання вершини. Я його руки не бачу. Так? Ні. Ура! У нас тут ще є картоплю.